Думська ТВ працює наживо. Говоримо про головне в студії Олександр Новицький. Тала Єсіна, доброго вечора. Сьогодні святковий вечір, і ми приймаємо гостей, які разом з нами відсвятковують сьогодні День журналістики. Сьогодні день працівників телебачення, радіо та зв'язку. І всім разом журналісти. Але говорити ми будемо не про це, будемо говорити про основні події, які відбувалися в Одесі цього тижня. З нами в студії Сергій Дібров, журналіст. Сергію, вітаю тебе. Доброго вечора вам. Перш ніж почнемо розмову, нагадаю нашим телеглядачам, у нас відкриті лінії для голосування і питаємо вас сьогодні з наступного приводу. Чи довіряєте ви українським журналістам? Три варіанти відповідей. Так, це четверта влада, ні, вони всі продажні, довіряю, але не всім. Ну і, власне, давайте почнемо розмову з жахливої історії, яка сталася з жінкою, яка пересувалася між міським транспортом. На жаль, вона померла. Прошу дати інформаційний матеріал. Жінка, яка випала з маршрутки, померла. Про це повідомили в Одеській обласній клінічній лікарні. Нагадаю, інцидент стався 9 листопада. Жінка їхала в селище Нерубайське на роботу. Під натиском інших пасажирів під час різкого повороту не втрималася і вилетіла в двері, що відкрилися. Постраждала, впала на асфальт, вдарившись головою. З цього приводу поліція розпочала кримінальне впровадження. Відзначимо, що стан, в якому перебувають маршрутки по всій Україні, розмови по телефону, одночасне керування та забезпечення квитками пасажирів сприяє травмуванню людей. Нещодавно не пощастило пасажирові однієї з черкаських маршруток. На очах у поліції з громадського транспорту випала пасажирка. Жінка впала коло водії, почав рух. Однак це його не зупинило, і він продовжив їхати. Постраждала, травмувалася при падінні. Водія маршрутки наздогнав патрульний екіпаж. Влітку цього року у Львові з маршрутки випала дитина 7 років. Водій рушив з місця, забувши закрити двері. Коли автобус вже поїхав, мати вирішила посадити дитину всередину транспортного засобу. Через кілька секунд хлопчик випав з автобуса. Пане Сергію, така от ситуація, коли не можна сказати от так чисто по-людськи, хто є неправий, чи то забагато людей, чи то водій, який дійсно не бачить, така конструкція цього транспортного засобу, що він не бачить, що там відбувається, чи то економіка, чи то життя таке, хто винен? Да все це разом, економіка, яка спонукає водіїв набивати свої маршрутки так, що двері потім не зачиняються, і конструкція транспортного засобу, який не є досконалим, скажімо ні, так. Ні, це взагалі не пристосований. Так, для міжміських перевезень він взагалі не застосований. І знов я свою одну з улюблених тем хочу зараз підняти. Хто буде компенсувати рідним родичам померлої жінки, яким я передаю свої співчуття. Цю жахливу втрату, так. Так, хто буде? На мою думку, на моє розуміння, такі перевезення мають бути і пасажирами. Вони мають бути застрахованими. Це страхування, воно зав'язане на придбання квитків, вартість яких це має бути. І в такому випадку страхова компанія у таких жахливих випадках, вона принаймні там або шкоду для здоров'я, або частково і життя цієї людини зможе компенсувати. Цього в даному випадку, як я розумію, немає. Є обов'язкове страхування, але там такі суми, що казати про те, що це адекватне страхування, не можна. Якщо б це було, якщо б це була нормальна страхова компанія, яка перестраховує власні ризики, то, можливо, вимоги до безпечного перевезення пасажирів були б вже з боку страхової компанії, яка відповідає своїми грошима. Якщо але б родичі отримали там мільйон гривень, ліцензію перевізника. Це взагалі окреме питання, тому що порушень там вистачає. І поки що перевізники можуть собі таке дозволити. Це ще одна моя улюблена тема, ви знаєте. Вони можуть собі це дозволити і через це вони роблять. Чому вони можуть це дозволити? Чому таке відбувається? Це окреме питання. Тому що їм дозволяють це робити. Тому що тут є і інші теми, і вартість цього такого проїзду, яка змінюється, і відсутність нормальної людської конкуренції, відсутність іншого зв'язку між приміськими, зокрема, населеними пунктами та Одесою. Тому куди вони подінуться? Все одне сядуть і все одне поїдуть. Не зможуть сісти, зможуть встати і стоячи поїхати.
Зараз мій знайомий знаходиться в Об'єднаних Арабських Еміратах на виставці. Він, виставка проходить в одному місці, в Абу-Дабі, а він мешкає в Дубаї. І кожного вечора, і кожного ранку він їздить автобусом, і там величезні черги. Там черги, як у нас. Перепрошую, 190 автобусів. Емірат? Так, так. Це навіть не міжміські. Ну, це де-юре, це міждержавний. Там черги на ці автобуси, як у нас на 190 маршрутку. Але питання про те, щоб хтось там зайшов зайвий, і стоячи б їхав, і зайшла кількість пасажирів більше, ніж кількість місць, це взагалі питання не стоїть. Це не вкладається взагалі в розум. Люди чекають наступного автобусу. Зайшло там 40 місць для сидіння. Зайшли, сіли, закрили двері і поїхали. І я впевнений, що ніхто не випаде, а мені навмисно, ані випадково, в такому випадку не ви. Так, це коштує дорожче, але ось це зовсім інше. Підтримую, я можу сказати. Але ж там і зовсім інші статки в людей. Звісно, звісно. Інша вартість перевезення і інше ставлення до життя цієї людини. Я можу сказати, що з мого власного досвіду, ну, дійсно, це була Словакія, але ж коли ми замовили автобус, і хтось встав, щоб там подивитися на мапу, щось сказати своєму товаришеві, водій зупинив автобус, і ми не могли зрозуміти, чому ми не їдемо. І перекладач казав, що поки хтось стоїть, автобус не буде рухатися. Там водій не може собі дозволити рухатися із людьми, що стоять в салоні і не пристосованому для того. Різний підхід. І ще про транспорт. На фоні того, що ми побачили жахливу історію із маршруткою, ми дізналися, що будемо платити більше за електротранспорт. Власне, нам говорили про те, що це тільки на розмови і поки що ніхто нічого підвищувати не буде. Пройшов місяць і маємо те, що маємо. Інформаційний матеріал і обговоримо це. Вартість проїзду в громадському транспорті все ж подорожчає. З 1 грудня в тролейбусах і трамваях Одеси вартість одноразової поїздки складе 5 гривень. Зараз проїхатися на електротранспорті коштує 3 гривні. У департаменті транспорту стверджують, що підвищення ціни пов'язане зі зростанням цін на паливно-мастильні матеріали, запасні частини і збільшенням розміру мінімальної заробітної плати. Ми будемо вимушені підняти проїзд. Я хочу напомнити, що сьогодні проїзд в Києві вже складає 8 гривень, во Львові 5 гривень. Тому це вимушена міра. Рішення приймається на ісполкомі. В настоящий момент такого рішення исполнительним комітетом не приймав. При цьому одеситів запевнили, що вартість проїзних на тиждень, місяць і рік не зміниться. Крім того, збережеться безкоштовний проїзд для пільгових категорій населення в міському електротранспорті. Нагадаємо, інформація про підвищення вартості проїзду публікувалася в ЗМІ ще в жовтні. Проте тоді міська влада запевнила, що ціна змінюватися не буде. Сергію, на твою думку, наскільки обґрунтоване це підвищення? Ну, я можу порівнювати з прикладами інших країн, які є досить близькими до України, ну, достатньо близькими до України, наприклад, Літви або Латвії. Там вартість проїзду в міському електричному транспорті коштує євро. Тобто це 30 гривень за проїзд. А скільки заробляють там люди? Ну, давайте казати про, наприклад, про пенсіонерів, які отримують пенсію 200-300 євро. Тобто вартість проїзду там зараз в 10 більше, ніж у нас, але все ж таки пенсія не в 10 більше, ніж у українських пенсіонерів. Якщо але у нас є пенсіонери, які отримують по 1500 гривень. Є такі, звісно. Ну, знов таки, все ж таки, вартість сучасного трамвайного вагону, сучасного тролейбусу, вона і в Литві, і в Україні вона близька одна до одного, і тому в даному випадку все ж таки, можливо, є економічний сенс. Якщо ми хочемо їздити у вагонах, які періодично оновлюються, а не підтримуються на плаву 60-х років. Мова не йде про оновлення складу. В тому-то і справа, що ми підвищуємо майже в два рази, але мова не йде про оновлення складу. Ну, оновлення рухомого складу зараз все ж таки відбувається. Ну, все давай дивитися правді в очі. Це не нові, це бувші у використанні транспортні засоби. Так, транспортні засоби. Вартість електрики в Україні і в Литві близька одна до одної. Єдине, що відрізняється істотно, але не в рази, знов таки не в десятеро, це заробітна платня водія в даному випадку. Тому, можливо, якісь економічні сенси в цьому є, але все ж таки
ми маємо єдине підприємство комунальне, Одеський міський Одеський міський електротранс, який є комунальним, і все ж таки її прибутки, все ж таки це прибутки міського бюджету, врешті-решт. А ось, наприклад, коли усі маршрутки в Одесі коштують однаково, я розумію, що насправді, якщо усі маршрути заповнені перевізниками, якщо всі перевізники возять за однією ціною, це означає, що ця ціна є прибутковою навіть на самих економічно невигідних маршрутах. Тобто ми маємо маршрути, які деякі вигідні, деякі ні, там скрізь однакова ціна, і ми маємо поле для того, щоб непрозоро конкурувати за ці маршрути, які є вигідними. Я не розумію, чому, наприклад, коли розподіляються маршрути, чому ціна вважається фіксованою. Давайте скажемо, ось є маршрут, і виграє той, хто забезпечить такий транспорт, і запропонує при тому мінімальну ціну. Як це було у Ізраїлі? Наприклад, це цілком зрозуміло. Якщо міська рада турбується про мешканців міста, про їх статки, будь ласка, давайте шукати варіант, який влаштує одних і одних. В даному випадку ми маємо цю ситуацію, коли весь електричний транспорт працює на одну кишеню. І фактично в даному випадку ті, хто сплачують на більш коротких, більш прибуткових маршрутах, вони частково там фінансують розвиток транспорту там, де він не є вигідним. Хоча, на жаль, не фінансують. Ну... Це можливо, я кажу про те, що було б дуже корисно і для комунального підприємства, і для міської ради, і для містян, якимось чином показати економічні показники поточні і показати, які кошти можна наскрісти з вартості квитків, з дотацій, які отримуються з міського бюджету, якщо такі є, з кредитів і так далі, на поповнення рухомого складу, на зарплати водіїв нормальні і так далі, це було б корисно і для тих, хто сплачує ці гроші, щоб він розумів, за що він сплачує, кому він сплачує. І для самого підприємства, яке б отримало потужний, якісний зовнішній аудит. І для міста, яке б розуміло, що якщо ми якось розвиваємося, то куди, за які кошти, яким чином. Єдина проблема в тому, що це нікому не цікаво. Окрім користувачів. Я розумію, що воно цікаво всім, але користувачі єдині, хто не мають цю інформацію. Вся решта цікавних осіб, я розумію, так, цю інформацію мають. Ще одна тема, яку хочемо встигнути обговорити, це ситуація на Гагаринському плато. Прошу дати інформаційний матеріал, потім повернемось, обговоримо. Жителі Гагаринського плато досягли попередніх домовленостей з мером Одеси Геннадієм Трухановим. Такий результат зустрічі сторін, яка відбулася після акції протесту жителів Аркадії в центрі міста. За словами людей, Труханов пообіцяв протестувальникам, що ДБК зупинить роботи на будмайданчику компанії «Мегалайн» і поверне цю ділянку міста для будівництва там дитячого саду. Також з міським головою домовилися про те, що міськрада виступить посередником в переговорах із забудовниками і посприяє, що протестувальники отримали проект інших об'єктів на Гагаринському плато. За заявою людей, безстрокова акція по недопуску будівельної техніки на плато триватиме. Нагадаємо, що 14 листопада на Гагаринському плато сталася сутичка. Ввечері будівельна техніка спробувала прорватися через перекриття. Мова йде про ділянку на перетині Гагаринського плато та Генуезької. Тут обурені жителі багатоповерхівок вже кілька тижнів перекривають дорогу для будівельників. Одесити виступають проти хаотичної забудови Аркадії. Цього разу вантажівки приїхали у супроводі людей міцної статури та в спортивному одязі. Молодники витіснили одеситів силоміць. Під час протистояння один з активістів попав під колеса. Вхід пішов слізогінний газ. Розбили чоловіка, грузовики, здесь 20 тітушок. Нагнали техніку і приїхали тітушки, бойці. Один боєць, як мене, четверо, мабуть. Тобто, почали приміняти фізичну силу. Подрос, чоловіка толкнули і їхала якраз грузова машина. Він попав, виходить, під машину. Потерпілий отримав легкі пошкодження. Госпіталізувати його не стали. За словами очевидців, люди у спортивному одязі покинули місце події відразу після приїзду активістів. Місцеві впевнені, дії невідомих були організовані заздалегідь. На площі 10 квітня були припарковані ще декілька вантажівок. Щоби висловити протест забудовникам, активісти Гагаринського плато вирушили до будівельного майданчика і зламали паркан.
Наступного дня в знак протесту у центрі Одеси жителі Аркадії прикрили вулицю Рішельєвську. Присутні тут заявили, що міська влада вкрала землю на Гагарінському плато і дозволила її забудувати незаконно. Люди запевняють, жодна будівельна техніка в Аркадію більше допущена не буде. В ході прикриття дороги учасники акції висунули ряд вимог одеській мерії. Ми требуємо прекратити застройку Гагарінського плато. Мы требуем экспертизу, вообще грунтов, геологическую экспертизу Гагаринского плато с целью выяснения того, возможно ли вообще продолжать его застраивать. И, соответственно, мы требуем от органов, в том числе правоохранительных органов, разобраться в ситуации. Мы считаем это уголовным правонарушением. Сергію, з приводу цієї ситуації, що відбувається, є певні домовленості, нібито, які з'явилися вчора, паркан відновлюють при цьому, і протистояння, яке відбувалося? Ну, загалом ця ситуація навколо Гагарінського плато – це наочний приклад того, як не можна бути трішечки вагітною. Я чудово розумію, як там, я чудово пам'ятаю, як там з'явилися перші багатоповерхівки, можу казати, що жодної збудови там не було за законом зроблено. Я пам'ятаю то засідання міськобудівної ради, яка затверджувала перший план зонування цієї території, детальний план території на 6 будинків, які вже давно там стояли. І під час засідання з'ясувалося, що вони не можуть так стояти, тому що там нема проїзду для пожежного транспорту, тому що там порушена соляризація, тому що насправді треба було їх спочатку ставити інакше. Але вони вже були забудовані, продані. Так, все було за, врешті-решті, рекомендації були. І ці порушення, вони ж фінансувалися. Вони фінансувалися грошима тих людей, які зараз протестують проти того, що це все продовжується. І вони сподівалися, що ну тут трішечки ми порушимо. А потім припинимо порушувати. Але якщо це ящик був вже відкритий, ящик Пандора, його зачинити все не можна, вже не можна. І тому, якщо є хтось, хто придбає такі будинки, перший, другий, чи третій або майбутній, ця ситуація буде, якщо не буде кардинальної. Якщо не буде кардинального зміни самої можливості безкарно порушувати закон. Якщо казати про експертизу, ця експертиза покаже, що усі будинки, які там забудовані, вони там стояти не можуть. І що робити далі? А те, що говорять місцеві, що мер пообіцяв скасувати договір оренди? Ну, це буде збиток для міста, звісно. Місто, яке вже уклало договір оренди, воно повинно бути... Усю шкоду матеріальну, яка через це порушення, відшкодувати, включаючи неотриманий прибуток, зокрема, якщо це так, по-нормальному. Але в цілому я хочу згадати свої пригоди, які були зі мною у 2013 році під час затвердження генерального плану міста Одеси, коли я був в узгоджувальній комісії, і тоді поставив собі за мету таку, щоб Аркадія як явище, як перетворення території в територію, де не можна жити, частини міста, щоб воно не розповсюджувалося. Вже тоді, 5 років тому, я собі поставив таке розуміння, що там жити вже не можна. Все. Сергій, до нас, ще гірше. До нас може долучитися будь-який телеглядач. Номер телефону прямого ефіру на ваших екранах. Доброго вечора. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Як вас звуть? Добрий вечір. Мене звуть Віктор. Будь ласка, Віктор. Я житель Черемушек. Ну, как бы, такие вопросы не только в Черемушках. У меня вопрос по поводу троллейбуса 12-го маршрута. Алло. Да, мы вас слушаем. Ну, дело в том, что машин очень мало. Это не битком набиты. И эти троллейбусы, которые приходят, новые даже, понимаете, я так думаю, что там один троллейбус 40 минут бывает приезжает, если там приезжает этот водитель, бедный, на него все там... Кричат, как бы я никогда не кричу, потому что я понимаю, говорит, ну я же приехал. Ну, как бы тут, может быть, он не виноват. Ну, как бы можно обратить внимание, больше их пустить как-то, потому что, во-первых, эти новые троллейбусы, которые там некоторые ходят, получается. Я думаю, что они не рассчитаны на такое количество людей, когда он битком напарширован. Они рассчитаны на сидящие места, когда он в 3 раза превышает норму. И, естественно, транспорт убивается, скажем так. Он так долго не выдержит. Допустим, если раньше была там 12-й маршрут, там она же проходила по промышленной зоне, то есть много людей ехало на работу, с работы, я даже не знаю, что завтра застало там. Ну, конечно, такого потока уже нет, что люди ездят на работу, как раньше было, там заводы работали, все это вон, как бы поменьше, поэтому, может, и маршрутов меньше. Но все равно дождаться бывает проблема.
пока дождете, я специально пораньше выхожу, чтобы на работу ехать, за там полчаса, за 40 минут, и то еле-еле успеваю, потому что там непредсказуемо, мы же приехали через 20 минут, а может через 40, а может через час. Вікторе, почули вас, спробуємо передати ваше прохання до відповідних структур. Сергію, якщо можна коротко коментар з приводу 12-го тролейбусу і що робити? Ситуація, коли прибутки або доходи комунального підприємства не дуже сильно залежать від того, наскільки завантажені маршрути. По-перше, через низьку все ж таки вартість проїзду, це перше. По-друге, через відсутність обліку надходжень, єдиного квитка чи будь-якого іншого, або використання квитків паперових, звичайних. І тому підприємство може собі дозволити взагалі забути про якийсь маршрут, не ставити там машини, не отримати доходи. Ну, так ці доходи, вони, можливо, і навпаки, вони ще не перекривають прибуток. Тому, знов-таки, це пов'язана ситуація з плануванням, і з розміщенням оптимальних маршрутів. Раніше там був великий потік, тому що він їхав зі спального району до промислової зони. Зараз ні, можливо, варто перекинути ці тролейбуси, замінити це в схемі міста, наприклад, там іншим транспортом, маршрутками і так далі, так далі. Це все потребує системної роботи і нормальне економічне обґрунтування кожного кроку, кожного рішення. Сподіваюся, воно в нас буде, а збільшення вартості проїзду, воно примусить все ж таки більш ретельно це планувати і це робити. Сподіваємося і ми на це. Сергію, дякую тобі за те, що був сьогодні з нами. Дякую. Сергій Дібров, журналіст, був нашим гостем. Зупиняємося на кілька хвилин, потім повернемось і продовжимо роботу. Залишайтеся на Думській, буде цікаво.